Параграф 29. Безпека на воді Ти повториш правила поведінки під час купання в річці, ставку морі, дізнаєшся, як допомогти потерпілому на воді, тому, хто отримав тепловий або сонячний удар. Вода буває різною, і тихою, і грізною. Літні канікули чудово, довгоочікувана пора. Але не така вже і безтурботна, як може здатися тому, хто втомився від уроків та домашніх справ. Улітку батьки прагнуть відправити дітей у табір відпочинку, щоб вони загортувалися та зміцніли. Безмежне море, стрімка річка чи маленький ставок приносять багато радості. Проте, не можна забувати про правила безпечного відпочинку, адже, на жаль, ця краса іноді може стати небезпечною. Місця для купання слід обирати дуже ретельно, бо не всі вони безпечні і придатні для цього. Вода, у якій ти купаєшся, має бути чистою. На жаль, вона буває забруднена відходами промислових чи сільськогосподарських підприємств. Мальовничі скелі милують око, але поблизу них слід бути дуже обережним. Навіть невеликі хвилі можуть ударити об каміння. Майже завжди підводна частина скель обліплена молюсками. Гострими краями мушель можна порізатися. Стрибаючи у воду в незнайомому місці можна травмуватися. Бувають випадки, коли стрибуни гинуть через необачність. Високі морські хвилі так приваблюють, ніби запрошують покататися то на конику, то на човнику. Але лагідність хвилі закінчується там, де починається білий баранець, така хвиля може накрити плавця, затягнути далеко від берега. Річки, що народжується в горах, стрімкі й потужні, Та чия може збити з ніг, а холодна вода забити подих. Гірськими річками краще милуватися з берега. Та і тут слід бути обачним, бо каміння відшліфоване водою мокре і слизьке. Стрибати з пірса чи мосту небезпечно. Якщо сонечко гарненько, тебе нагріло, а ти різко зануруєшся у воду, то від швидкого охолодження може статися шок. У стоячій воді часто живуть небезпечні мікроорганізми, вони можуть спричинити різноманітні захворювання. Відпочивальникам можуть завдати неприємності п'явки та комахи. Гарна тендіт та квітка латаття. Та дістати її дуже ризикована справа, адже корінням рослина закріплюється в мулі, міцні стебла переплітаються у воді. У лататі можна заплутатися, та чи слід зривати квітку. рослину занесено до червоної книги України. Під час спірнання у незнайомому місці можна травмуватися. Пірси та мости будуються з підводними укріпленнями, які часто непомітні з висоти і також. Становлять небезпеку шок від французького слова, що означає удар, стан, що загрожує життю людини. Тут реакція організму на сильний біль. Уяви себе в літньому дитячому таборі Відпочинку. Кожної зміни в таборі проходить веселе свято День Нептуна. Цар Морів дозволяє купатися більше ніж у звичайні дні, разом з русалками. Чортенятами та іншими казковими морськими жителями, але він обов'язково застерігає і нагадує правила поведінки під час купання. Купатися слід у добре відомих місцях. Перше купання повинно бути недовгим, 10 хвилин, а далі у воді можна перебувати до 20 хвилин за один раз. Дітям можна купатися при температурі води вище 19 градусів. Не купатися в негоду, грозу, шторм, дощ, не запливати за бики, не підпливати до човнів, скутерів, катамаранів, катерів, не стрибати у воду зі споруд та плавальних засобів, не призначених для цього, не запливати на надувних подушках та матрацах далеко від берега, не пустувати у воді це заважає оточуючим і може бути небезпечним. Не купайся без нагляду дорослих. Прогулянки на човнах, катерах, катамаранах і яхтах потребують підвищеної обережності: не сідати в жодний плавальний засіб без дорослих. Перед посадкою на катер, катамаран, яхту тощо дорослим слід переконатися, що є рятувальні засоби. При посадці в човен слід бути особливо обережним, ступати на середину настилу. Не пересідати з місця на місце або із судна на судно на плаву, не пірнати з плавального засобу, не кататися поблизу великих суден, дамб, шлюзів, причалів, мостів тощо. Порятунок потерпілих на воді у спекотні дні люди забувають про небезпеку, пірнають та купаються до держаків та перевтоми, запливають далеко від берега. Інколи може судомити ногу. Цьому можна зарадити, необхідно потерти ногу об ногу або розтерти її рукою. Можна допомогти собі так, поколоти місце судоми шпилькою чи сильно ущипнути скорочений м'яз. Судома болюче скорочення м'язів, що не залежить від волі людини. Від спеки можна отримати тепловий удар, а перебуваючи довгий час на сонці, сонячний, що це означає? У потерпілого від сонячного та теплового удару з'являється головний біль і запаморочення, відчуття втоми, слабкість пригнічення, турбує нудота інколи блювання. Шкіра стає вологою, прискорюється пульс, може підвищуватися температура тіла до плюс 40-41 градуса. Щоб допомогти потерпілому від теплового чи сонячного удару, його необхідно перемістити в прохолодніше місце, дати вдихнути на шатирного спирту зватки, зняти зайвий одяг, якщо людина тепло одягнена, змочувати обличчя прохолодною водою, покласти холодний компрес на голову, викликати лікаря. Якщо сталося щось непередбачене і плавець почав тонути, першу допомогу потерпілому надають дорослі, які добре плавають. Вони або знають самі, як зарадити лиху, або викликають службу порятунку на воді. Це допоможе в житті. Купатися можна під наглядом дорослих і тільки в призначених для цього місцях. Не можна пустувати у воді та на плавальних засобах. Якщо хтось тоне, не залишай людину без уваги, терміново поклич на допомогу дорослих.